Українська армія чекає на військову допомогу. Ворог продовжує наступати на Куп'янському та Лиманському напрямах. Запеклі бої точаться в районі Бахмуту, Кліщівки, Авдіївки і Мар'їнки. Наші захисники відбивають атаки ворога і завдають суттєвих втрат йому. Під артилерійським вогнем окупантів минулої доби було понад 130 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. Про ситуацію на Бахмутському напрямку зараз поговоримо з Олександром на позивний «Привид», командиром зводу снайперів «Привиди» президентської бригади. Пане Олександре, вітаю вас, слава Україні! Доброго вечора, героям слава, радий вас також бачити. Навзаєм. Радий бачити від снайпера, це не дуже добре, принаймні лоскоче нерви, але тим не менш, даруйте мені жарт. Яка ситуація, будь ласка, на Бахмутському напрямку на тепер? З останніх новин це посилення атак ворожих дронів. Давайте так, стосовно дронів, вони не залишають ці теми, вони постійно атакують, постійно, при ідентифікації наших хлопців, тобто вони випускають зараз до 5, буває 6 дронів, тобто це перше. Штурми також продовжуються, менш інтенсивно, ніж було там місяць тому, але, я вам скажу так, відчутні все одно. І тримаємо позиції, хлопці стоять, працюють добу, в принципі, знаєте, і ворога ми далі не пропускаємо. Скажіть, будь ласка, от дуже цікаво, коли йдеться про масштабні бойові дії, в уяві цивільних людей виникають образи з новин, і ми в цьому трошки винні, так, в лапках, це танкові дуелі, артилерійський вогонь, РСЗВ, безпілотники і так далі. А яка роль снайперів? Снайпери, знаєте, вони менш помітні організми, але велику роль відіграють, в принципі, при стримуванні ворога. Чому? Коли, допустимо, йде штурм або відбиття штурму, так, ми знімаємо ключові фігури, які або координують дії артилерії, або, допустимо, це ті ж самі кулеметні розрахунки, або це ті ж самі снайперські підрозділи противника. Тобто ті, хто можуть якимсь чином, повлиять так на хід нашого штурму або оборони, то ми їх ліквідуємо. А скажіть, будь ласка, а що найголовніше у вашій роботі? І чи можна, наприклад, навчитися, якими навичками або досвідом потрібно володіти? Найважливіше в роботі – це досвід і вміння виживати. Це основа, така основна тенденція. Навчитися, людина – це така істота, яка має можливість навчитися чому завгодно, так, при бажанні. До цього чому завгодно треба додати дуже високу силу духу, тому що через такі, страшні теми проходять снайпери. І безпосередньо психологічний стан, тому що це основа. Більше, як практика показує, багато людей ламається психічно, тому що не кожна людина в стані щодня під обстрілами там робити високоточну роботу. Тому це основні ключові фактори. Скажіть ще, пане Олександре, а як на роботу снайперів зараз впливають зимові умови? Як і на всіх інших людей, я вам скажу відверто, так. Всі мерзнуть, відігріваємося. Єдиний мінус – це те, що яка б не була чудова апаратура, з якою ми працюємо, вона під власне впливу низьких температур, і тому в деяких випадках вона або дає маленькі збої, або мельдоніння, або це зменшення терміну безпосередньої роботи. Тому доводиться її відігрівати так же, як і себе. Але, наскільки я розумію, коли снайпер знаходиться там під прикриттям, десь там в своєму укритті, він не може відкрити вогонь, правда, погрітися. Що ви використовуєте? Хімічні якісь грівки? Дивіться, якщо снайпер на самій позиції знаходиться, то ми використовуємо хімічні грілки більше. Якщо є можливість тебе якісь укриття, то снайпери, як правило, ми з собою ще тянемо цих свічок окопних, цілий рюкзак, тому що є там така тонка специфіка, яку можна використовувати так, щоб не було помітно там, так? Все, що має можливість там дати якесь тепло, ми це використовуємо. Плюс правильні слої одягу, і саме головне, це, знаєте, не думати про те, що холодно, тому що найбільший ворог – це усвідомлення чого.
Українські снайпери, вони просто дивують світ. Світовий рекорд нещодавно встановив український снайпер В'ячеслав Ковальський, його звати, 3800 метрів. А завдяки чому в Україні такі висококваліфіковані фахівці? Це, ну, скажімо, там спортивна підготовка, школи снайперів, особлива зброя. Адже зброя в нас теж є, як повідомляють, якраз пан Ковальський стріляв з рушниці Horizon Lord. Це українське виробництво. Ну, на жаль, цієї гвинтівки у нас немає на озброєнні. У нас є інші зразки українського, ну, якби, оружейного промислу. Так? Стосовно чому є можливість встановлювати такі результати, давати? Тому що, по-перше, це інтенсивний настріл в бойових умовах. Тобто хлопці вчаться, хлопці мають високі показники в роботі. Тому, в принципі, знаєте, ну і безпосередньо навченість. Тому що, знаєте, якщо хочеш вижити, то ти навчаєшся. От. І досвід немає, ну, немаловажний. Тому що, знаєте, коли ти маєш багато досвіду, коли ти маєш можливість працювати на таку дистанцію, коли до тебе є зброя, яка має можливість працювати на таку дистанцію, от, залишається тільки не заважати і стріляти. От. Тому от я ж кажу, що українці, завдяки тому, що, ну, дуже довгий тривалий час у нас бойові дії на території України, вже мають цей досвід і вже мають, ну, високі показники. Угу. А що з того боку? Чи є у ворога, ну, як би це сказати, хороші снайпери? Ну, давайте, недооцінювати їх не можна. На нашому напрямку періодично з'являються снайпери. При інтенсивній роботі артилерії, інтенсивній роботі, ну, самих дронів, FPV-шок, так, тривалість життя у них, ну, не дуже висока. От. Але вони з'являються. Неодноразово, так би ми сталкувалися з їхньою роботою, це прикро, але, знаєте, ну, давайте об'єктивно оцінювати. Ми воюємо з одною з сильніших армій світу, і цей промисел у них також розвивається. Тому, ну, не очікувати, що вони тут будуть, це, знаєте, погана тема. Угу. Пане Олександре, ми неодноразово чули від наших бійців про так звану снарядну дієту, ну, наприклад, в артилерістів, так? А чи існує дефіцит для снайперів? І якщо так, то чого бракує? Ну, дивіться, у нас на озброєнні стоять різні калібри снайперських гвинтівок, так? Ми вже рік з лютого минулого року знаходимося на цьому напрямку. Жодного разу не було так, ну, такого, щоб у нас були проблеми з боєприпасами. У нас їх вдосталь. Uh-huh. От. Тобто, ну, можливо, на інших напрямках є якийсь дефіцит, а, ну, я вам скажу так, відверто, у нас їх багато, і, ну, якби, всі можливості для того, щоб ми працювали, вони нам надаються. Що стосується артилерії, ну, знаєте, я не готовий казати, бо я не артилерист. От, я можу тільки за себе казати. Так, це просто приклад. Це просто приклад. Да. В нашій специфіки проблем немає. Угу. Ну, крім того, ви не ведете якийсь там масований вогонь, чергами не стріляєте. Це як сказати. Ви на точність працюєте, так. Скажіть, будь ласка, пане Олександре, залишається буквально хвилина, але я би хотів запитати, якщо можна, яка ваша позиція в цій суспільній дискусії останнього часу щодо зміни правил мобілізації? Ну, давайте так, ми повинні усвідомлювати, що йде війна, і, ну, це ще священний довг, якби, кожного громадянина України, от, але це добровільна тема, тому я повинен, все-таки думаю, що, вірніше, що кожна людина, кожен громадянин має сам усвідомлювати, сам робити цей крок і сам робити свій вибір. От. Пане Олександре, я вам дуже дякую за цей час, за нашу з вами розмову. Ще більше вам дякую за вашу службу. Зичу здоров'я і, ну, завжди повертатися на базу. Ну, напевно, так. Дякую вам. Слава Україні. Героям слава. Це Олександр, позивний Привид, командир взводу снайперів Привиди президентської бригади, був у нас на зв'язку. Дякую вам. На все добре.